Транзитом газу через Україну у німецькому уряді тепер опікуватиметься граф Вальдерзея. Ангела Меркель призначила його уповноваженим з цього питання. Про це через свій твіттер повідомив український посол Німеччини Андрій Мельник. Він також зазначив, що новопризначений посадовець уже відвідав українську амбасаду у Берліні. Я нагадаю, 1 січня 2020 року закінчується 10-річний транзитний контракт між Нафтогазом та Газпромом. І російська сторона не веде активних перемог про його продовження, позаяк просуває власні альтернативні газогони «Північний потік-2» та «Турецький потік».